есть ныне, повсякчас и навеки веков. Аминь. Господу помолимось, Господи помилуй. Владико, святі очі, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти ліцей Твоїм святим небесним благословенням, щоб він був усім, хто споживає на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові. Тобою царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на анце інші страви, благослови освяти їх, як благослови освятив анця, що я тобі привів вірний Авраам. І анце, що й тобі Авель приніс, від плодів також і теля годоване, що його звелів, заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, і як той сподобався твоєю милістю, насолодитися такими, насолодимося ними благословеними і свяченими тобою справами, бо ти є правдива пожива і податель благ Боже наш, і тобі славі даємо з безначальним твоїм Отцем Пресвятим, і благим і животворчим твоїм духом, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй.